Так, друзі, всім привіт! 20 липня, давненько не було відосика, трошки працювали, займалися. Значить, сьогодні хотів би вам показати одну проблемку, з якою ми столкнулися. Значить, кейс 2388 і після зимового простою, значить, обнаружили таку невеличку проблемку. Оцей датчик. Датчик. Значить, що стоїть на домолоті, отам. Значить, побачили, що шкала, ну, у кабіні, шкала на домолот, зашкалює. Ну, пищить, зашкалює. І, значить, почали шукати проблему. Ну, зняли спочатку датчик, почали його так уже по цьому. Десь тут ще планочка така лежить. Ну, вона там не дуже вона важлива, значить, до цього відео. Значить, підключали його, пробували прокручувати. Не реагував взагалі. Купили інший датчик. Ну, це не кейсовський, це з якогось автомобіля, не знаю. Такий же самий. Той самий потенціометр. Те саме, що от, звук додають у там, магнітофонах, у телевізорах старих. Принцип той самий. Що тут? Пружинка всередині стоїть і два таких типу магнітика. Значить, не в ньому проблема була. Начали йти далі, значить, далі йде отакий кабель. Значить, тут він соєдиняється, значить, ось сюди у датчик. А інший край соєдиняється він ось сюди. Значить, і далі йде туди ж уже на всю косу. І там вже куди він там, у панель чи куди він там. Значить, проблема, як виявилося, в оцьому бочонку. Що це за бочонок? Може хтось стикався з ним, не стикався, хто знає, підкажіть. Тобто, якщо ми підключаємо датчик отуди, навпряму, і прокручуємо, все робить ідеально, все показує. Домолот загружається, спадає, ну все чітко показує, так як воно і повинно працювати. Підключаємо через оцей провод, не робить взагалі, який би це датчик не був, оцей датчик. Цей, що стояв датчик, там із наклонки знімали датчик, пробували, вони ідентичні. Не працює. Може хтось знає, оце така, значить, проблемка. Що це тут? Може тут якесь сопротивлення стоїть? Наскільки воно? Хто як боровся? Може хто знає, як його замінити? Може в когось є, готові купити таку штуку? Значить... Любій пораді, значить, будемо раді. Хто б що порадив. Оце, значить, таким ми столкнулися. Значить, проблема така. Хто знає, можна його підключити і без кабеля, воно все працює. Ну, будемо дивитися. Хтось приїхав до нас. Юмзик якийсь. Так, значить, може і без нього. Ну, хотілося б, звісно, і з ним, щоб воно було так, як воно повинно бути. Отак, значить. Хто знає, підкажіть.